Коли дорослий стає другом, понад 40 вихованців інтернатів Маріуполя та Святогірська отримали підтримку старших. Проект наставництво фонду Ріната Ахметова орієнтований на сиріт старше 12 років. Цю категорію усиновлюють рідше. Таким підліткам складно адаптуватись в дорослому житті. Про них у наступному сюжеті. Анастасія Харченко – вихованка маріупольського інтернату. Півроку тому у її житті з'явився наставник. Буває таке, що там обиділась на мальчиків або на кого-то ще. Дзвоню, вона говорить, спокійся, все нормально. Разом із Валентиною дівчинка гуляє і ділиться потаємним. Є діти, які нуждаються в цій допомогі, в совіті, і я це можу робити. Чому не робити? Перед тим, як познайомитися, із підлітком, із наставником працювали психологи. Завдяки цьому вони знайшли спільну мову. Тепер дитина точно знає, будь-які проблеми можна вирішити. Ми спілкуємося дуже добре, у нас повне взаєморозуміння. Валентина допомагає порадою буквально у всьому. Як одягатися, як обуватися, як ухажувати за кожою, як готувати піцу, як вести себе в якійсь обстановці вне школи. Допомагає наставник і у виборі професії. Сьогодні прийшли до бібліотеки, щоб підготуватися до іспиту. Настя хоче стати стоматологом і планує вступати до Тернопільського медичного коледжу. Доктор, це престижно. Було багато виборів, але вибрала я туди. Шкодує Валентина лише, що не познайомилася з підопічною раніше, адже зважилася на допомогу сиротам лише після того, як власні діти подорослішали. Поздно я появилась в її житті, можна було раніше, звісно, вже жалко, що їй прийдеться літом уїхати. Проект наставництво – ініціатива фонду Ріната Ахметова в межах програми «Сирітство – ні». Рік тому там почали готувати охочих підтримати дітей. За цей час навчили більше 100 людей. Для Рината Ахметова завжди була важлива проблема дітей-сирот і оказання їм допомоги. Проект наставництво направлений саме на те, щоб допомогти дітям, які виходять в дорослу життя в скорому майбутньому, в соціалізації, в профорієнтації. Наставник – це своєго роду друг, це старший товариш, це близький людина, з яким можна поділитися, який може вислухати. Валентина Слесарчук із фондом Ахметова від 2014 року. Тоді зголосилася бути волонтером, формувала набори виживання. У мене тоді жили у нас друзі, сім'я із Горловки, біженці. Я з ними всі вихідні, ми проводили там, допомагали, формували пайки, відгружали. 43 дитини зі Святогірська і Маріуполя завдяки проєкту наставництво фонду Ахметова отримали підтримку дорослих. Головне завдання – допомогти дітям увійти в доросле життя. Наталія Лоба, Валерій Галушка. Деталі.